Отже, перед нами основна активістка і захисниця Вумівського лісу Валентина Аксьонова. Скажіть, будь ласка, як сьогоднішнє рішення, воно очевидно цілком корумповане, і воно ж таки було прогнозоване, наскільки я розумію, правильно? Так, знають двоє, знає все село Петропавловська Борщагівка. Тобто сьогодні громада йшла на суд, була певна інформація, що суддя, так би мовити, вмотивований певним чином. Mm-hmm. От. Що тепер? 10 гектарів лісу фактично йдуть під забудову? І не тільки? І не тільки ліс. Тепер рішення про генплан знову в силі. А відтак, заплави річки Невка можна засипати, будувати льодову арену, торгово-розважальні комплекси. Вумівський ліс можна вирубувати, будувати 14 багатоповерхівок і видавати містобудівні умови на знищення всього села, в приватному секторі гатити багатоповерхівки по 10 поверхів і вирубувати ліс під нові розв'язки, оскільки вони не виконали попередні генплани, там вже забудували, не можуть дорогу там провести. Отже, треба знищити ліс, щоб її зробити, і таке інше. Тобто все зараз вже не заблоковано, можна знову видавати містобудівні умови, нищити село, нищити екологію і просто знищувати його бит. І все, що було гарним, все, що було красою села, замість того, щоб його розвивати, створювати рекреаційні зони, зберігати це для нащадків, вони це збираються знищити. Тобто абсолютно неправильне господарювання, абсолютно нераціональне використання земель в села. І все це, можливо, могло би бути раціональним, якби громада була допущена до процесу громадських слухань і ухвалення генерального плану. Власне, ми сьогодні хотіли, ми зараз в процесі, вже це третя інстанція була вища остання, скасування рішення про затвердження генерального плану. Оскільки ми вважаємо, це на чому ми стоїмо, громада не була допущена до обговорення генерального плану, громадських слухань фактично не було, процедура була порушена, все було фальсифіковано і за спиною громади ухвалили генеральний план такий, як потрібно забудовувати. Не громаді, а забудовувати. А от тут представники касатора на суді говорили про те, що начебто порушені права там громади. Про які права йдеться і чим вони от прикриваються? На жаль, коли ми ознайомилися з клопотанням, які надали представники касатора, ми там майже не побачили петрополівчан в підписах. Угу. Там були якісь люди із села Чайки. Я хочу наголосити, що вчила села Чайки свій генеральний план. І ніякого стосунку вони до генерального плану села Петропавська Борщагівка не мають. Яким чином права людей з села Чайки порушують те, що відбувається в селі Петропавловська Борщагівка, для мене загадка. Я хочу просто сказати, що те, що я побачила, для мене навіть позитивний сигнал. Нашого голови, забудовників, навіть не було до кого в селі звернутися. Так. Підписи поставили. Громада, ви молодці. Громада, ви змінюєтеся і не ведетеся на цих хабарників, на цих бандитів, які хочуть нас знищити. Скажіть, будь ласка, з соціальних мереж відомо, що особисто вам погрожують, були спалені автомобілі та закидані коктейлями будинок одного активіста. Прокоментуйте, будь ласка. Ми живемо як на пороховій бочці, уже просто в терорі якомусь. Перші сигнали були ще влітку. Мені отруїли собаку. Ми її виходили, вона вижила. Потім виставили без мого відома на продаж хату. І тобто почали тиснути, тобто називати ваш свої будинок, да? Да. Потім спалили автомобіль адвокату, у нас багато забудовних законних, і громада вся об'єдналася, у них різні юристи. І одному з юристів спалили автомобіль акуратно після зупинки будівництва незаконного, коли ДАБІ винесло припис. Потім у мене було день народження, ми почули вигуки якісь у себе під двором. Ми виглядаємо, там 40 людей стоїть, тітушки якісь. Плакатами і викрикують Аксьонові смерть, валю на палю, усілякі образливі вигуки, наклепи, якісь плакати. Вони мітингувалися, був мій день народження, тобто хотіли. Потім розклали стівки по селу, усілякі дзвінки постійно поступають. Наприклад, дзвонять на телефон, включають траурний марш. Дзвонять на телефон і кажуть там у нашому активісту, ти по-хорошому не поняв, буде по-плохому, дослівно. Тут у мене черга стоїть за однокімнатну квартиру, щоб тебе прирізати. І у нас є активіст, який бореться з Спраським 2. Йому на тому тижні закинули 4 коктейля Молотова на його садибу. І пішов дощ, і це врятувало реальну ситуацію, що от
задушило, тому що не згоріла садиба. А в нього СТО, в нього чужі автомобілі, тобто вони спеціально вибрали його, щоб загорілась чужа власність, садина би до кінця днів не розплатилася за це все. І справу порушили за статтею хуліганства. Виявляється? Тобто постійно йдуть погрози. І ніхто, і правоохоронні органи нічого не роблять. Ми написали численні заяви, тому що погроза моєму життю як журналісту, тому що я постійно пишу статті на цю тему, це моя тема екологія і боротьба з незаконними забудовами. Вони постійно погрожують. В текстові смски приходять. Ти дуже багато розбалакаєш. Ти сильно розпотякалась. Пора тобі закрити рот. Постійні погрози, як по телефону, так в інтернеті, але реакції правоохоронних органів нуль. Ми закидали заявами, ми все-таки домоглися того, що справу по хуліганству перекваліфікували у підпал і визнали потерпілим цього активіста. Тому що без з підпалки тільки роблять щось правоохоронні органи. Взагалі нічого не хочуть робити, нічого не хочуть розслідувати. Абсолютно. Скажіть, будь ласка, в судовому залі голова громадської ради говорив, що стосовно ваших адвокатів, на які кошти наймаються дорогостоящі адвокати, можете прокоментувати, що це за адвокати, скільки вони, допустимо, коштують, чи вони безкоштовно представляють ваші інтереси? Ні, не безкоштовно. На жаль, ми не змогли знайти безкоштовних адвокатів. Громада просто-напросто у нас дуже згуртувалася. Це дорого, звичайно, непідйомні суми там, да, якісь одній людині платити. У нас постійно проходять збори, ми постійно збираємо кошти і оплачуємо адвокатів. Тому що, крім нас самих, нас ніхто не захистить. І нам поталанило, що ми знайшли у громаді, через громаду адвокатів, і ми віримо, що вони нас не зрадять. Знаєте, як буває, перекуповують адвокатів чи ще щось. Ми дуже, нам повезло, нам просто повезло. І ми скидаємося постійно, платимо, забираємо від свого сімейного бюджету гроші і оплачуємо це все. Більше того, громада тепер по всьому селу скидується на сам видав, і ми почали видавати свою газету, тому що багато хто в селі там живе далі від забудов, скажімо, і не знає, що відбувається. І не знає, що у нього, наприклад, по генеральному плану. Завтра буде те саме, що у нас. І ми вирішили, що громаду треба інформувати. Знову ж таки, ці всі витрати лягли на плечі громади. Але громада, розумієте, навіть 2 гривні, якщо хтось дає, це вже номер газети. Тобто, ну там нам, скажімо, 2 номери газети, там у нас 70 копійок її вартість, собі вартість. Ми скидаємося, все на все самі, все вимушені тягнути самі. Скажіть, будь ласка, громадська рада допомагає вам захищати інтереси мешканців? Ні, ні. Я взагалі не знаю, хто. Ми хотіли увійти в громадську раду, ми просто, на жаль, були такі завантажені тоді всіма судовими кримінальними провадженнями і не встигли от з активістами, з юристами, архітекторами, які проживають у нас в селі, компетентними людьми, високоосвіченими, вступити в громадську раду, просто не встигли. Але я бачу, що ті, хто увійшли в громадську раду, поки що ніяк до нас на контакт не виходили, а бачили ми їх сьогодні на суді, вибачте, не на боці громади, абсолютно. Яка ж ти, який же ж ти представник громадської ради, якщо ти проти громади? А ви зверталися до депутатів вашого району, які повинні вивчати думку громади, доносити це до органів влади і представляти інтереси громади? У нас депутат своїх Верховної Ради на нашому окрузі, депутат Верховної Ради на нашому окрузі Михайло Гаврилюк. Ось ми зустрічалися з ними, донесли йому свою думку. Ну, він зробив якісь там запити, на тому все. І все, так? Скажіть, а ви знаєте, хто конкретно особисто стоїть за силовими кримінальними акціями, діями проти активістів Умівського лісу? Вам відомі от особи? Я то знаю. Ви не можете просто озвучити, правильно? Я не можу озвучити, але я можу сказати, що забудовники за цим стоять. Ні, ну це очевидно. Я маю на увазі конкретні особи, конкретне угрупування кримінальне якесь. Ні. Вам відомо? На жаль, я вже знаю. Я знаю, хто це робить, я знаю виконавців, я знаю осіб. І ми цього так не залишимо, тому що ми боремося в правовому полі. І не дозволяємо собі. Не дозволяємо собі того, чого дозволяють наші опоненти. Якщо у вас немає фахової аргументації правової, ну, то це ваші проблеми. Які будуть подальші дії захисників лісу? Ми будемо
звичайно, крім була... судової боротьби. Крім судової боротьби. Да. Тобто, якщо забудовник заходить на ділянку і починає різати дерева... У нас порушені кримінальні провадження по всім можливим аспектам діяльності забудовника у лісі. І що ми хочемо? Ми хочемо заблокувати через кримінальні провадження будь-які дії на цих ділянках. Накласти арешт, унеможливити вирубку лісів до кінцевого результату нашого. Тільки запобіжними заходами ми можемо якось вплинути. Звичайно, ми хочемо знову ж таки все робити через правоохоронні органи, через судову владу. Фізичний тиск. У нас на вулиці живуть жінки з дітьми, з пенсіонери. Ну і взагалі, розумієте, громада ще не вичерпала всі свої правові, скажімо так, ресурси і спроби все це добитися. Це останнє, що робити. Це валяти паркани, тому що ми знаємо, що з нами зроблять. Вони можуть приходити, кидати коктейлі, вони можуть палити машини, їм нічого. А ми будемо навіть просто протидіяти, просто протистояти, там, захищатися від тітушок. Вони порушать кримінальне провадження про те, що громада нападала на тітушок. Просто людей всіх пов'яжуть і посадять. І на тому все закінчиться. А їм цього і треба. Їм треба прибрати людей з вулиць, прибрати Аксьонову Варю, яка збирає людей обов'язково. Це їхня головна задача – порушити кримінальні провадження проти людей, розшук оголосити, запобіжний захід їм якийсь робити, щоб вони не виходили на вулицю. І ми оберігаємо одне одного громада, ми ні в якому разі, ні в які силові речі ці не граємо. Тому що є правова сторона, будь ласка, захищайте свою позицію в суді. А то вже як вони свої рішення отримують, вибачте, це питання до НАБУ. Як судді виносять такі рішення?